На Миколаївщині триває підготовка мобілізованих. Це майбутні військовослужбовці 79-ї окремої армобільної бригади. Навчають новачків досвідчені десантники, котрі вже брали участь у бойових діях на сході нашої держави. Пополнение, которое пришло, то есть более патриотично настроено, чем предыдущее, как бы нормальный боевой настрой. Их подучили в учебках, которые они там проходили. Ну, естественно, вот вы видели, к чему привели мы их здесь на своем полигоне. Первый батальон уже готов выполнять боевую задачу. Тренуються вояки в умовах максимально наближених до бойових. Наприклад, зараз імітують реальний сценарій бою поблизу села Логвинове, де 79-та бригада прокладала шлях для відходу військ із Дебальцевого. Опановують ази вибухової справи, тактичні дії під час наступу та оборони, вчаться надавати першу медичну допомогу. А ще інтенсивно стріляють зі стрілецької зброї. Ігор Білик потрапив до армії у лютому під час четвертої хвилі мобілізації. Чоловік уже встиг пройти вишкіл на Рівненському полігоні і зараз продовжує свої тренування тут, на Миколаївщині. Каже, що коли був строковиком, бойові підготовці не приділяли стільки уваги. Патронів не шкодують, да? Оскільки там тобі треба, щоб навчитись. Це ж нема просто, що там є ось обмежена кількість і ти стріляєш. Скільки тобі треба, щоб навчитись, ти куди стріляєш, щоб ти підготував себе до автоматизму. Серед техніки, на якій навчаються майбутні десантники, не лише звичні БТР та БРДМ, а й нещодавно отримані британські броньовики «Саксон». За словами бійця на позивний «Шкіпер», іноземні машини мають деякі переваги в порівнянні із вітчизняними. Преимущество по сравнению, допустим, с БТРом – это броня, класс брони выше намного. Вот. Кевларовый экран, вот. Как для водителя, коробка автомата, кондиционер. Ну, то есть летом прохладно, зимой тепло, печка тоже хорошая такая. Вот. Ну, по проходимости примерно с БРДМом, то есть они как бы одинаковые. Також волонтери подарували військовим безпілотник. Його активно застосовують під час навчань. За допомогою апарата десантники вчаться розвідувати ворожі цілі і знищувати їх.